На Херсонщині розпочали вакцинацію жителів окупованого Криму. Перші двоє людей дістали свою дозу вакцини від COVID-19 в амбулаторії «Генічеська», повідомляють в Херсонській облдержадміністрації. Для громадян України, які проживають в Криму, Міністерство охорони здоров'я відкрило запис на щеплення через мобільний застосунок «Дія». Для цього на Херсонщині діють 6 пунктів вакцинації. Зокрема, в херсонських міських лікарнях імені Лучанського, Тропіних та Карабелиша, а також амбулаторіях Генічеська, Чонгара і Каланчака. Щеплення безкоштовне, з собою треба мати лише паспорт та ідентифікаційний код.